Коли бажання жити на своїй землі сильніше за страх. У Марганці нині залишається 25 тисяч людей. Це майже вдвічі менше, ніж до Великої війни. Місто розташоване на правому березі Дніпра, на іншому – окупований Енергодар Запорізької області. Звідти вже 9 місяців Росія гатить по мирним – артилерією та реактивними системами залпового вогню. Як долають наслідки обстрілів – далі. Це наслідки обстрілу 15 березня. Житловий будинок в одному з районів Марганця. У квартиру на другому поверсі влучив ворожий снаряд. Вдома нікого не було, тож люди не постраждали. Діру від ракети заклали цеглою, розбиті вікна, затягли плівкою та забили листами ОСБ. Руйнування, 4 під'їзда, повилітало скло. Ось, якщо вам щось видно. Ще одна ракета впала на дитячий майданчик. Як наслідок, розбиті вікна та балкони у сусідніх будинках. Уламками посікло дах. Там нарахували майже 20 дірок. Видно на даху, що квартири течуть. Зараз дощі. Це і будуть ще на неділі, цілу неділю показані дощі. І там багато таких мокрих плям. І що ми бачимо, що дах також пошкоджено і від зривної хвилі, і від самих осколків, бо є і дірки. Окупанти за останні 9 місяців зруйнували у Марганці тисячі будівель та об'єктів інфраструктури. 900 об'єктів – це приватні будинки, 1000 квартир і 100 об'єктів – це підприємства, установи, організації. Є значні масштаби руйнування, пошкоджені. І головні конструкції будинків – це були з останніх прилітів, це 15 березня, коли були і летальні випадки, дві людини, 5 у лікарні знаходиться. І останній приліт був у нас у п'ятницю, соціальний заклад, це територіальний центр. Також приліт по обіді був безпілотниками. Розгрібають завали переважно комунальники. За запитами постраждалих містян видають будівельні матеріали та гроші. Наразі це вже ми підбираємось під цифру, десь під 20 мільйонів гривень. Ми вже з місцевого бюджету людям допомагаємо. Це і будматеріали, і пряма допомога фінансова для того, щоб вони змогли оплатити підрядника, оплатити собі вікна, оплатити там якісь обої чи щось таке, щоб можна було відновити зруйноване майно. Алгоритм отримання допомоги доволі простий, підкреслюють у міськраді. Достатньо лише подати відповідну заяву до органів влади. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».